щоби вбити його, і зв'язавши його відведені, дали його Понтію Пілату, правителю. Тоді Юда, який зрадою, побачивши, що він заслужений, розкаявшись, поручив 30 срібників первосвященникам та старійшинам, кажучи: «Зрішив я, зрадивши кров невинну». Вони казали йому: «Що нам до того, дивися сам». І, кинувши срібняки в храмі, він вийшов, пішов, дивився. Первосвященники ж, взявши срібняки, сказали: «Не дозволено класти їх у скарбницю церковну, тому що це ціна крові». І, скликавши раду, купили за них землю гончара для погребіння подорожніх, тому і зветься земля та землею крові до цього дня. Тоді збулося сказано пророком Єремії, який сказав: «І взяли 30 срібняків ціну ціненого, якого поцінили сини Ізраїля, дали їх за землю гончареві, як сказав мені Господь». Ісус же став перед правителем, і питав я правитель: «Ти цар юдейський?» Ісус сказав йому: «Ти так кажеш». І коли звинувачили його первосвященники і старішини, він нічого не відповідав. Тоді каже йому Пілат: «Чи не чуєш, скільки свідчить проти тебе?» І не відповідав йому ні на жодне слово, так що правитель дуже дивувався. На свято Пасхи правитель мав звичай відпускати народ вільного в'язня, якого хотіли. Був тоді в них відомий в'язень, названий Варабою. Отже, коли вони зібралися, Пілат каже до них: «Кого хочете, щоб я відпустив вам? Вараву чи Ісуса, названого Христом?» Бо знав, що видали його через заздрощі. Коли він сидів на судилищі, жінка його післала йому сказати: «Не роби нічого праведникові тому, бо я багато натерпілася сьогодні у весні через нього». Але первосвященники і старішини підмовили навіть просити за Вараву та Ісуса повбити. Тоді правитель спитав їх: «Кого Бог хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: «Вараву». Пілат каже до них: «А що мені робити з Ісусом, нареченим Христом?» Вони кажуть: «Всі, хай буде розіп'ятий». Правитель сказав: «Яке ж зло він чинив?» Та вони ще дужче кричали: «Хай буде розіп'ятий». Пілат, побачивши, що нічого не допомагає, а заворушення зростає, взяв воду і вмив руки перед народом і каже: «Невинний я в крові праведника цього, дивіться живим». Увесь нарід відповідаючи казав: «Кров'я на нас і на дітях наших». Тоді відпустив їм Вараву, а Ісуса бивши, віддав на розіп'яття. Тоді воїни правителі, взявши Ісуса до преторії, зібралися на нього баталою і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю, співши мене стерня, поклали йому на голову і дали йому праву руку тростину. І, стаючи перед ним на коліна, глузували з нього, вигукуючи: «Вітаємо царя юдейського!» І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. А коли нахлумилися з нього, зняли з нього багряницю, вдягли в його одяг і повели на розіп'яття. Виходячи, вони зустріли одного чоловіка Киренейського по імені Сімо і примусили його нести Христа його. І коли прийшовши на це місце, яке зветься Голгофа, що означає «лобне місце», дали йому пити воду, змішаний жовч, і, попробувавши, не схотів пити. А ті, що розпинали його, поділили одяг, і, окидаючи жереби, сидячи, стерегли його там. І поставили над головою його напис «Провини його». Це є Ісус, цар юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другий ліворуч. Один із розіп'ятих злочинців хулив, кажучи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Обізвався і другий третій, тому й казав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам те? Саме засуджений, і ми засуджені справедливо, бо достойно за діла наші отримали, а він нічого легко не вчинив.
вчинив, і сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Ті, що проходили мимо, лихословили, не обіваючи голови своїми рухуючи: «Ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з Христа». Так само й первосвященники з книжниками та старішими, фарисеями, гузуючи, казали: «Інших спасав себе сама не може спасти, якщо він цар Ізраїлю, хай нині буде з Христа і відвірю в нього. Надіюся на Бога, хай нині порятує його, якщо він угодний йому. Бо він сказав: я син Божий, також із розбійників і розіп'яття з ним ганьбили його. Шостої години настала темрява, по всій землі до години дев'ятої. А близько дев'ятої години Ісус викликнув голосно: «Іллі, лама сабахтані», що означає: Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Деякі з тих, що стояли там, почувши це, казали: «Він кличе Ілію». І дуже один з них побіг, взяв губу, намочив постом і, настромивши на тростину, подавав йому пити, а інші казали: «Стривайте, подивимося, чи прийде Ілія спасти його». Ісус знову скрикнувши голосно, віддав духа, і ось завіса храмова роздерлася на двоє зверху донизу, земля затряслася, і каміння порозпадалося, і гроби порозкривалися, і багато тіл померлих святих воскресли. І вийшовши, зробив після воскресіння його, увійшли в святе місто, і явилися багатьом. Сотник же й ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрусивши все, що сталося, налякалися дуже і казали: «Направду він був син Божий». А оскільки тоді була п'ятниця, то йде, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, а субота була великим, просили Пілата, щоб прибити їхнього і підняти їх. Отже, прийшли воїни і вперше перебили гонінок і дорозіп'яти з ними, коли підійшовши до Ісуса, подивилися, що він уже помер. То не перебивали йому гонінок, а один з воїнів список поклав йому ребра і відразу витих на кров'ю, вдає той, що бачив за свідчення. І свідчення його правдиво, він знає, що говорить правду, щоб ви повірили, бо це сталося, щоб справдилося письмо: кістка не розломиться в нього. Також інші місця в письмі казали, говорили будуть: дивитися на то, кого прокололи. Там було також багато жінок, що дивилися здалеку, нічно за Ісусом з Галилеї, прислуговуючи в нього. Між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова та Осії, і мати синів Забедеєві. Коли настав вечір, прийшов багатий чоловік з Рахової по імені Йосиф, який також вчився в Ісус. І він, прийшовши до Пилата, просив тіла Ісуса. Тоді Пилат звелів віддати тіло, взявши тіло Йосифа, обгорнув чистою плащаницею і поклав його в ногу своєму гробі, який витесив в скелі. І приваливши великий камінь до дверей гробу, відійшов. Була ж та Марія Магдалина, ще Марія, які сиділи напроти гробу.
Слава тобі, розп'яття, обгльовання, приниження є істинний Бог наш, який за молитвами причистий своєї матері, святих славних священих апостолів, Отець, який ми ями всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловік любий. Браті і сестри, ми знову в часі Великої П'ятниці, знову в наших храмах виставлені плащаниці з зображенням Господа нашого Ісуса Христа. І ми знаємо, що прообраз на плащаниці є та тюринська плащаниця, яка дістала свою назву від міста Тюрин, яка дійсно є тим покривалом, який був загорнутий Господь своїм тілом після зняття з його хреста. Для нас, християн, це знамення. І знамення сполягає в тому, що чудо цієї плащаниці підкреслює ще раз і ще раз, що наша віра з вами нема. Ми маємо ті дива, які відбуваються з року в рік в храмі Воскресіння Христова в Єрусалимі, які також доповняють нашу віру, вкріплюють її, бо завтра в день суботу велику страсну сходить благодатний вогонь на гробі Господні. Ми часто не задумуємося над тим, до якого толку християнського ми належимо. Не думайте, що я сьогодні агітацію. Ні. Зрозуміло, що ми з вами апостольська церква, ортодоксальна церква, яка несе в собі все те, що було випрацьовано на засадах апостольських, все те, що було випрацьовано на протязі всього часу існування церкви. І плащаниця, і благодатний вогонь засвідчують про те, що Господь в своїй церкві знаходиться наскільки видимо, наскільки може вмістити наше людське суть. От зрозумієте. Ви скажете, а як інші християнські знати? Коли вони вірять в Христа, коли вони сприймають Христа як свого Спасителя, вони теж йдуть по своїй дорозі до Бога. І Господь теж з ними. Але це підкреслюється ще тим, що от все ж таки між нами з вами, всіма християнами, повинна бути любов, євангельство, заповідане Христом. Коли цієї любові немає, значить зменшується і любов наша з вами. Зменшується розуміння себе як християнина. І часто та чи інша церква опиняється в заручинах історичних, політичних і життєвих обставин. І терпить дуже багато від цього, тому що не так просто бути, служити двом Господом. І ми бачимо це на сьогоднішньому часі. Ми не будемо говорити про минулий час. Коли
політична обстановка, яка створилася на пострадянському просторі, сьогодні пахне димом війни, то ми бачимо, що ті, хто повинен був би сказати, зупиніться, політики і царі землі, ви не маєте права, щоб вести до кровопролиття два народи однієї віри. Зупиніться. Але ми не чуємо цього голосу. Ми, слухаючи їхні звернення, бачимо, що в цьому зверненні тільки одна сторона. Ми молимося за український народ і просимо, щоб він був розумний. В чому? Просто є питання. Щоб він не був господарем у своєму домі. Вернутіть не так. Отому для церкви Христової завжди стояло, стоїть і буде стояти питання, хто є очільником церкви. Достойники людські чи Христос? От коли Христос є очільником церкви, значить ми всі його діти. А коли діти, то між нами повинна бути любов. А між нами більше виходить те, що ми як діти, але один наперед одного стараємося все що. Казати, що мій так. Але ніколи не кажемо, що наш. І це до пори і до часу, коли вийдемо. А коли змінюються обставини, ми зраджуємо свого батька, як було 100 років тому назад. Хто валив церкви? Мусульман? Юдей? Ні, християни. Чому? Та бо тому, що було до пори часу, вони були християнами, а коли змінилася обставина, побачивши, що це вигідно, і це зручно, і це має свій якийсь певний пріоритет, зраджували і нищили те, що будували своїм руками. Приклад 12 учнів, серед них яких був теж зраджений. Це непростий шлях. І я ще раз повторюся, якщо ми є часточкою цієї церкви, ми повинні перш за все вибудувати храм своєї душі, прийняти Бога в своїй душі, зрозуміти, що ці чуда, які і стверджують істинність нашого вибору, вони повинні освячувати наш храм духовно. Щоб ми могли сприйняти все тіло Христа. Коли ми сприймаємо обрядово, звичайно, що віри в нас немає. Скільки людей сьогодні, які називають себе християнами, коли сприймають це як обряд. Пасха. Пасха, свято, похідник, торжество. А чого? Тіла чи душі? Стоїть питання. От відповісти це тут гарно. Так, для віруючого це торжество душі. Для обрядового віруючого це свято. Оце є найбільше, що нині стоїть і стояло, і стоїть, і напевно буде стояти перед церквою, перед церквою. Тому осуджуючи, дуже легко осуджувати. Але дуже важко прагматично підходити до цього питання. І все ж таки розуміти, що Христос знає. А ми повинні бути з Христом. Отому і ми прийшли до його прощення. Тому ми припадаємо до неї, приносячи свої болі, радості, втіхи, успіхи і невдачі. Тому ми хочемо зустрітися з Христом,
Так як зустрілися жінці-мироносиці, які через страх приступивши, прийшли до його гробу. І що перше? Понесли вісті Христос Господь. Отак же саме повинні прийти до Христа, зустрітися. Я вже повторюю, віддатися ціло себе йому, щоб він воскрес на нашу душу. І тоді незгоди життєві, усі ці катаклізми політичні і так далі, вони відходять на 10-те місце. На першому місці постає радість воскресшого Христа, об'єднуючи, протверезуючи, наставляючи і відкриваючи сутність нашого з вами людського буття. Не в часі, на жаль, як ми все зациклюємо, а в вічності. Тому йдіть до Христа, святкуйте Його воскресіння, бо святкуючи воскресіння, святкуємо своє воскресіння. Хай Господь благословляє кожного із вас, прийшовшого з вірою в своєму серці до Нього. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Я бачу тебе, мені, Україну, дитя моя, як і всіх дитя, бо до Бога.